Олена Галяс незнайома з творчістю художниці Лілії Студницької. Дівчина розповідає, що прийшла сюди надихнутися картинами, адже також малює. Мені сподобалось дуже дві роботи, ця, що експонується, і також оця маленька, оскільки вони такі дуже різні і водночас однакові, оскільки чорний колір їх об'єднує, як сказала сама авторка, весна, квіти, пробудження – це нас все, що нас надихає завжди. Над виставкою «Пробудження» Лілія Студницька почала працювати ще на початку цього року. Художниця розповідає, що ці картини для неї символічні. Окрім них, привезла ще декілька творчих робіт. Думаю, так, треба якось таке об'ємне зробити, щоб ти ніби знаходишся, можна то покрутити як панораму ніби. Ну і таким чином з'явилася така думка. Всіх завжди турбує оце, як була холодна противна зима, то всі, звичайно, хотіли сонця, кольору, яскравості, якогось такого море позитивних емоцій і чогось такого нового, гарного. Ну і таким чином, в ті похмурі дні, холодні, то гріла думка про весну, і таким чином зародилася така ідея створити цілу виставку, колекцію весни. Картини Лілії Студницької уперше презентують в Івано-Франківську. Куратор виставки Ірина Матоліч розповідає, що не випадково запросили художницю продемонструвати свої роботи. Адже справді ми зараз перебуваємо у такий момент, такий період року, це початок весни, і зараз усе пробуджується, прокидається, з'являється свіжа зелень, і все це Лілія відобразила у своїх роботах. Так як авторка сама є надзвичайно позитивною, енергійною, це дуже добре відобразилося в її роботах, і відповідно з такою ланцюжковою реакцією кожен глядач, дивлячись ці роботи, також заряджається певною такою позитивною, хорошою енергетикою. Виставку живопису «Пробудження» художниці Лілії Студницької експонуватимуть у фортечній галереї «Бастіон» до 4 квітня. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».